Радикальна партія. Шановні українці, про що я хотів би сьогодні сказати? Це про зарплати, пенсії і ліки для тих, хто їх потребує. Тому що в парламенті багато говорять слів, і в парламенті, і поза парламентом, на жаль, більшість із того, що говориться, не має ніякого відношення до проблем українців. Говорять кожен про своє, кому що болить. Не говорять, не роблять і не вирішують проблем людей. Яка сьогодні найголовніша проблема в країні? Бідність. Коли в людей немає грошей, щоб годувати свою сім'ю, щоб мати роботу, мати достойну зарплату, щоб не жити на субсидії по комуналці. Коли середньостатистична європейська сім'я на комуналку платить 10-15%, у нас все ти маєш віддати за комуналку, і ще й должен. Яке головне вирішення проблеми бідності? Це підвищення доходів українців, щоб у людей була робота і зарплата. Чи вирішує цю політику, чи дає відповіді на ці запитання уряд? Ні, на жаль. Тому що замість того, щоб створювати умови для нової економічної політики, для радикальної зміни грошово-кредитної політики, щоб люди дешеві кредити мали, бізнес свій вели, щоб економіка українська працювала, щоб національний виробник заробляв гроші, все робиться для того, щоб перетворити, точніше консервувати стан країни в бананову республіку, в сировинну колонію. Уряд бере на себе зобов'язання скасувати мораторій на вивезення необробленого лісу-кругляку. Уряд бере на себе зобов'язання запровадити продаж землі. Уряд бере на себе зобов'язання піднімати пенсійний вік. І цілий ряд інших драконівських антиукраїнських зобов'язань, які в підсумку призводять до одного. Українці продовжують бути бідними, залежними, в українців далі немає роботи і можливості годувати свою сім'ю. Радикальна партія – категоричний опонент цієї політики. Ми пропонуємо альтернативу, яка полягає в протилежному від того, що робить нинішня влада. Наш план дій – це робота українцям, це достойна зарплата українцям, це достойні пенсії. Саме тому ми добивалися, щоб були підняті вдвічі мінімальні зарплати. Я хочу подивитися в очі тим, хто не голосував за підвищення мінімальних зарплат. На жаль, я не можу подивитися їм в очі, тому що їх немає. За підвищення мінімальних зарплат не голосував злодійський блок, немає ні одного тут депутата. За підвищення мінімальних зарплат не голосувала фракція «Батьківщина», немає ні одного тут депутата. У мене питання, а що ви скажете сьогодні, коли ми добивались підвищення мінімалки, ви нам розказували популізм, брехня, не треба піднімати мінімалку. А що треба? Щоб люди жили на 1500 гривень у місяць, оце треба? Чи щоб люди жебракували, оце треба? Тому ми вважаємо абсолютно правильним рішення про підвищення мінімальної зарплати. Чому я переконаний в тому, що це правильне рішення? Давайте подивимося наслідки підвищення мінімальної зарплати. Доходи державного бюджету від підвищення мінімалки зросли на 50%, доходи пенсійного фонду зросли на 40%, доходи місцевого бюджету зросли на 70%. От результати того, що ми добилися від уряду, вигризли підвищення мінімальної зарплати вдвічі. Але ми вважаємо, що 3200 мінімальна зарплата – це недостатньо. Ми бачимо всі можливості сьогодні встановити мінімальну зарплату на рівні 5000 гривень на місяць. Кожен українець повинен отримувати щомісяця не менше 5000 гривень. Ми добиваємося від уряду, ми вимагаємо від уряду, від влади підтримати нашу ініціативу і з 1 квітня встановити мінімальну зарплату в Україні. Не менше 5000 гривень на місяць. Кожна людина, прибиральниці, двірники, всі, хто отримав мінімальну зарплату, технічні працівники, медсестри, лаборанти, усі ті, хто отримав копійки, повинні отримувати не менше 5000 гривень на місяць. І нарешті пенсії. Від підвищення мінімальної зарплати перевиконання доходів пенсійного фонду. Це означає, що уряд зобов'язаний
внести до парламенту законопроект і підвищити пенсії. Півмільйона людей в Україні, які отримують пенсію менше тисячі гривень. Мільйони людей в Україні, які мають по 30, по 40 років трудового стажу і отримують 1,5-2 тисячі гривень пенсії. Раніше уряд казав, що немає можливості підняти пенсії, бо немає доходів пенсійного фонду. Сьогодні, після того, коли радикальна партія добилась підвищення мінімальної зарплати, є перевиконання доходів пенсійного фонду. Це означає, що уряд повинен віддати пенсіонерам пенсії. Ті пенсії, які вони заробили своєю тяжкою працею. Віддайте людям гроші, щоб мінімальна пенсія в Україні була 3 тисячі гривень. Але щоб не було ніякої рівнялівки. Щоб чим більший трудовий стаж, тим більша пенсія, яку заробила собі людина. Тому ми вимагаємо мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць, мінімальну пенсію 3 тисячі гривень на місяць. І ми цього доб'ємо. Наша команда. Будь ласка, зараз виступ народного депутата позафракційного.